Запрошую, будь ласка, перший учасник, представник Вінницької міської ради, директор департаменту культури Максим Філанчук. Будь ласка, проходьте. Займайте місце добре. Прошу, так само представник департаменту культури Оля Дергова. Леся Нечук, це представник Подільської громади. Це все партнери нашого майбутнього фестивалю. Максим Демський, президент фестивалю «Гуглфест», а також київська команда. Добрий день. Раді вас вітати. Дякую дуже, що ви прийшли. І насправді це дуже такий дуже хвилюючий момент для нас, як вінницької команди, тому що в нас в місті скоро буде дуже така цікава і неординарна подія. Це Гоголь Вікенд. Маленький, скажімо так, це тизер фестивалю Гоголь Фест, який буде відбуватися 17-18 листопада на заводі «Кристал». Зараз ми розповімо більше про цю подію, яка буде в кінці листопада і яку ми дуже очікували із вінницькою командою. І дуже хочемо, щоб цей фестиваль сучасного мистецтва відбувся у нас в місті якоюсь такою дуже знаковою подією. Я хочу передати слово директору фестивалю Максиму Демському, який трошки більше розповість про це. Доброго ще раз дня. Дякую і вам, в тому числі, що запросили нас до себе в місто. Ми дуже хотіли, завжди щось хотіли зробити, з нашої точки зору, цікаве в цьому чудовому місті. І от нарешті це починає здійснюватись. Хотів сказати, що цей проект здійснюється за партнерством ряду серйозних структур. Перша структура – це Український культурний фонд, це новоспечена взагалі структура, яка допомагає в організації проекту. Також це представники Подільської громади і, власне, мерія міста. Це таких три основних партнери, за допомогою яких, які, в принципі, є навіть, я б сказав, співорганізатори цієї події. Що хотілося б сказати, подія відбудеться 17-18 листопада. Назва цього фестивалю AirFest, Air Google Fest. Власне, суть його полягає в тому, що ми, як це, не варяги, які приїхали і намагаємось тут реалізувати якісь свої власні проекти або привезені проекти. Задача все-таки здійснити колаборацію з місцевими активістами, з місцевою владою, з місцевим контентом. Тому спектр програми достатньо широкий, це мультидисциплінарна подія, це театр, музика, візуальне мистецтво, література, і вона вся буде побудована в колаборації із місцевою громадою, з місцевими активістами і митцями, і також з міжнародним рівнем. Більше про міжнародний рівень скаже Андрій Палатний, це куратор театральний, але хотів би дати слово в першу чергу представнику мерії, щоб ми якось затвердили вже кінцево, затвердили, що ця подія дійсно відбувається, і от ми зараз на такій фінішній прямій. Дякую, Максиме. Доброго дня всім присутнім. Ну, в першу чергу, дозвольте мені від імені Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, від всієї команди міста Вінниці, привітати наших київських партнерів тут, на вінницькій землі. І, скажімо, сьогодні такий перший наш спільний день роботи, ось ця наша перша прес-зустріч і якби така жирна крапка в початку нашої співпраці і того, що Air Google Fest у Вінниці відбудеться. І ми докладаємо разом всіх зусиль для того, щоб цей фестиваль, як і решта
та всіх заходів пройшли на найвищому рівні. Ну, в першу чергу, подяка і київським партнерам, і всім міжнародним партнерам, які доєднаються до всіх заходів, як вже сказав Максим, які відбудуться 17-18 листопада. Ну, а всім присутнім представникам мас-медіа, ЗМІ, я хочу подякувати за те, що сьогодні практично вся Вінниця і далеко за її межами знає про те, що AirGoGolFest у Вінниці буде. Дякую. Дякую. А також хотів би передати слово Лесі, що ви скажете? Ну, ми як фонд громади міста Вінниця, звісно, працюємо над тим, щоб громада нашого міста розвивалася і щоб наше місто розвивалося разом з нею. Ось, звісно, за історією GoGolFest слідкуємо вже давно. Скажімо, є такими фанатами цього фестивалю, і, можливо, там ще рік назад могли тільки мріяти, що цей фест приїде до нас у місто. Ось, а зараз реально вже говоримо про факт, який звершився, і що цей фестиваль буде. Ось, тому я думаю, що це дуже важливо для розвитку культурної сфери нашого міста. У нас є наші громадські організації, які також дуже активно працюють в цьому напрямку. У нас є, звісно, свої місцеві фести. Ось, але я так думаю, що GoGolFest також стане одним з таких яскравих подій у вервечці культурних подій нашого міста і обов'язково знайде свою цільову аудиторію, і вінничани будуть задоволені. Так, звичайно, ми дуже раді, що це взагалі буде відбуватись в нашому місці. Це сучасне мистецтво, яке якийсь надасть новий такий подих, сподіваюся, і що і так само ми відкриті до будь-яких співпраці і всього, що зараз можна буде ще робити на процесі організації. Так, я хотів зробити декілька уточнень, дякую. Зараз це двохденна подія, да, яка передує по ідеї, така по ідеї, майбутньому масштабному фестивалі, який, можливо, пройде в наступному році. Тобто, взагалі, GoGolFest має мінімум 5-7 днів, це його структура. Тут це все-таки не дуже велика подія, не дуже великою кількістю подій всередині, але хотілося б побачити і зрозуміти, як вона інтегрується в цей простір. Також я хотів сказати, що AirFest, по ідеї, з часом повинен стати, організовуватись виключно місцевою командою і стати чисто AirFest-ом, тобто оригінальним фестивалем самого міста, який буде повністю і організовуватись, і реалізовуватись повністю місцевою командою. Тому зараз в цьому невеликому фестивалі є задача відпрацювати і вступити максимально достатньо серйозні професійні зв'язки з внутрішньою командою, з внутрішнім контентом і подивитися, як взагалі ця вся історія працює, наскільки вона дійсно буде популярною, наскільки це буде цікаво і наскільки вона буде мати продовження. Хотілося б, можливо, сказати зараз по контенту. 17-18 листопада – це завод «Крістал». Тобто конкретно, якщо ви дивитесь на вхід на завод «Крістал», це там, де зараз Донецький інститут імені Стуса, Донецький університет, праве крило, права частина – це і будівля внутрішня, в якій буде театральна програма, і правий вхід разом з вулицею і ангаром – це та територія, в якій планується проводити цей захід. Ми презентуємо вже більш потім детальну історію. Зараз ця прес-конференція для того, щоб ми зрозуміли, що це відбувається. І, мабуть, по контенту далі щось. Аня почати, я продовжу. Аня Басова, програмний директор фестивалю, це київська команда. Так, доброго дня всім. Також дякую за вашу присутність і за те, що запросили нас у місто.
Щодо контенту, мені хочеться так зазначити, що ми робимо не лише колаборацію з місцевим продуктом, так, а взагалі колаборацію між напрямками, і ми б хотіли, аби під час фестивалю була представлена не тільки просто театральна програма або просто музична програма, так, яка є дуже насиченою у нас цього разу, але щоб вони між собою поєднували драматургію розвитку подій фестивалю і вели за собою глядача між театральними, освітніми, музичними подіями. І, в принципі, фестиваль у нас буде відкритий з 12-го дня і майже цілодобово дві доби. Так, і, в принципі, потрапляючи на територію фестивалю, людина зможе абсолютно повно відкрити для себе мистецький простір з будь-якого його прояву. І можна, я передам слово Андрій Палатний, це куратор київської команди так само театральної сцени. Просто він трошки більше розповість. У нас буде така родзинка цього фестивалю в театральному сенсі. І думаю, буде не тільки ця, але вона дуже така знакова. Теж хотів привітатися з усіма. Ми дуже раді бути тут присутніми. Для нас це справді наступний крок. І фактично це стратегічне певне партнерство в культурній взаємодії. І саме тому в цей вікенд ми спробуємо привести, кожен проєкт він матиме певну функцію, певне завдання. Зокрема, оскільки я відповідальний за театральну програму, і ту синтетику, про яку розповідала Аня Басова, програмний директор, моє завдання входить створити певний простір, певну мистецьку територію, де люди почнуть спілкуватися між собою, ділитися думками, мріяти і формувати тут і зараз своє майбутнє. Це один з ключових позиції фестивалю, тому що ми рекомендуємо сприймати не тільки як презентаційна фестивальна історія, тобто приїхали, щось показали і поїхали. Ні, ми йдемо далі і ми пропонуємо також платформу, де ви зможете зустрітися в дуже цікавій атмосфері, за цікавих обставин. І, можливо, ця тема AIR, повітря, що це таке, як надихнути один одного, чим ми дихаємо, в прямому переносному сенсі. Це ті теми, ці питання, які ми пропонуємо обговорити. Стосовно театру, ми привозимо два дуже цікавих проекти. Перший проект – це прем'єра від Центру сучасного мистецтва «Дах», режисер Владислав Троїцький «Парадокси злочину». Це драма абсурду, свого роду абсолютно унікальна п'єса. Можливо, аналогію може слугувати щось подібне творчість Тарантіно, але в поєднанні з різними філософськими трактатами, починаючи від Аристотеля, Сократа, закінчуючи сучасними філософами. От такий мікс, який точно не залишить байдужим жодного учасника цього перформативного акту. Друга вистава – це те, на чому спеціалізується фестиваль і в чому, власне, проявляється його соціальне значення. Це копродукція, яка зараз відбувається між українськими акторами, тобто, з однієї сторони, Україна, і німецькими режисерами Німеччини. Тобто це проєкт, який формально лежить в площині двох країн, копродукція. Друге, проєкт реалізується за допомогою інструменту, який називається резиденція. Що це таке? Це в певний проміжок часу, зазвичай від 2 тижнів до місяця, група артистів різних профілів поєднується в певному просторі і випрацьовує тему, і обмінюється досвідом. Таким чином з'являється певна вистава, яка є поєднанням, унікальним поєднанням досвіду культур різних країн, зокрема Німеччини, України. Далі цей проєкт, оскільки він зазвичай робиться не для стандартної сцени традиційної, це ми називаємо сайт-специфік мистецтво, тобто мистецтво, яке може відбуватися будь-де. Прямо в такого типу аудиторію, або на вулиці, або на заводському приміщенні, або власне, в будь-якому просторі. І ми цей продукт будемо за кілька днів до цього вікенду адаптувати під весь другий поверх навчального закладу правого крила. Тобто це буде в форматі такого театральної екскурсії. І будуть формуватися спеціальні групи, які зможуть за попередньою реєстрацією долучитися і отримати цей унікальний досвід. Театральною мовою є таке визначення партисипативний перформанс, тобто перформанс з активною участю глядача.
де глядач так само впливає на хід подій, а не являється лише споглядачем. Ось, окрім цього, ми маємо фантастично насичену музичну програму. Там точно дуже багато родзинок. Найбільше з них, мабуть, це два хедлайнери. Це лялькове соціальне кабаре «Це шо?». Це новий проєкт, який зараз, якому буквально рік, він частково був презентований в різних містах України, але зараз він має майже півторамісячний тур Америкою, Сполученими Штатами Америки, і має там давати 15 концертів. Тобто для культурного продукту України це абсолютно виключення, тому що це, по суті, формує імідж України за кордоном. І ми вже оголосили на сторінці цього проєкту, що наступним містом, де після Сполучених Штатів, першим концертом в Україні по поверненню це буде місто Вінниця. Тому ми з радістю запрошуємо вас подивитися цей продукт. І Dach Daughters – це інтелектуальне кабаре, яке вже об'їздило всю Європу, має багато співпродукцій з різними театрами світу, зокрема з французьким театром «Ля Манфорт». Є така вистава «Тарабак де Кієв», це поєднання цирк ново, цирку без тварин і музично-драматичної вистави «Чим є Dach Daughters». Вони представлять вам нову програму, яка теж, якщо я не помиляюсь, називається «Air». Ось, це кілька родзинок, але насправді весь фестиваль буде насиченим і пронизаним перформативними актами, різноманітними інсталяціями. Дуже цікава буде їжа, напої, тобто у всьому буде певне мистецтво. Ми не робимо, навіть у спілкуванні це буде мистецтво. Тому, правда, дуже...